Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївські правоохоронці затримали юнака, який підозрюється у підпалі школи. В Миколаїві презентували книгу, присвячену подіям на сході України. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Поліцейські затримали підлітка, якого підозрюють у підпалі Очаківської школи. За словами речниці Національної поліції Інни Парфенової, хлопець вліз у школу, розбивши віконне скло та викрав ноутбук. Приміщення підпалив, аби приховати крадіжку. З його слів, він десь знайшов у сусіда запальну суміш, приніс її та кинув у клас, щоб підпалити. Хлопчик був доставлений до Очаківського відділу поліції. Зараз йому у цей час оголошується про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 175 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, поєднана з проникненням у приміщення. У хлопчика при собі був той самий ноутбук, який він викрав зі школи. І зараз тривають усі необхідні слідчі дії та призначені експертизи. Підліток вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення низки крадіжок, у тому числі й морозива з торгівельного закладу. Був взятий на поруки матері, тому що йому було 14 років. Нагадаємо, 15 квітня в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортечній у місті Очакові, сталася пожежа. Вогонь охопив класну кімнату площею 5 квадратних метрів. Обгоріли стіни та вікна, парти, побутова техніка. Рятувальники встановили, причина займання – підпал. На Миколаївщині сформували дільничні виборчі комісії у строк. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Наразі створено на Миколаївщині 926 дільничних виборчих комісій. Це близько туди увійшло 12,5 тисяч членів дільничної виборчої комісії. А окружні виборчі комісії, які створювали саме ці комісії, були впоралися зі строком відповідно до календарного плану і виборчого законодавства. Це саме до 15 квітня включно. Також вони дотрималися процедури щодо розподілу керівних посад, тобто що половина керівного складу була належала від Зеленського, половина від Порошенка. У Миколаєві презентували книгу «Ті, що пройшли крізь вогонь». Видання присвячене війні на сході України та участі в ній жителів Миколаївщини. Наклад – 1000 примірників, сторінок – 550. Над книгою працювали близько року. Це третє видання, присвячене участі жителів Миколаївщини у антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. В 5 розділах представлені спогади, нариси, есе, волонтерів, військовослужбовців, журналістів. Перший розділ називається «Герої не вмирають». Це нариси про загиблих воїнів. Другий – військові будні. Третій – рядки, народжені війною. Це літературні наробки Пайкіна, Тьосова, Терещенка, Олександра Зелінського, Молчанова, Геннадія. Поетичні рядки поетів, які упорядником була Марина Тасінкевич. Нарешті ця країна мобілізується, як відбувалася відбудова наших збройних сил, діяльність волонтерів і так далі. Замикає цикл «Вітчизна пам'ятає». Тут згадують нагороджених посмертно. Книга охоплює період часу від 14 квітня 2014 року до сьогодні. Оці спогади і стали, лягли в основу мого есе, у цю книгу, яке має назву «Перший крок на схід». Чому перший крок? Тому що він дійсно був на той момент першим кроком. І вже після цього, близько 3,5 років, ми працювали на передній лінії як волонтери, як воєнні кореспонденти, але безумовно саме оте враження, перше враження від побаченої війни, насправді власними очима, вони лягли в основу цього есе. Кожен співавтор писав в тому стилі, який вважав цікавим для себе. Редактура була, скажімо так, дуже м'яка. Редагування було, скажімо так, дуже м'яке. А формат, скоріше, я не знаю, мемуари. Просто ось що згадав, що знав, сказав. Практично не редагували. Від оригінала практично не відрізняється.
Тут історія людей, які не увійшли в два попередніх видання – «Миттєвості війни» та «Дороги війни». Ці книги виходили з інтервалом в один рік. Останнє видання роздадуть по бібліотеках області, військовим частинам, рідним загиблих захисників України. По запрошенню ми приїхали, щоб отримати ці книги. Це пам'ять, це наші життя, що залишилися. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цьому, хто зробив ці книги. Ці книги і для нас, і для наших дітей, і взагалі для наших онуків, правнуків. Щоб вони пам'ятали, знали, що Україну ми захищали. Захищали наші чоловіки. Сергій Макарчук, який збирав матеріали до видання, говорить, вже триває робота над четвертою книгою, назву якої поки зберігають в таємниці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині. Гарного вам вечора!